Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Жирона підпише контракт з українським футболістом. Збірна України ризикує втратити ще одного лідера перед матчем проти Швеції. Луїс Енріке зробив гучну заяву про гру Іллі Барного в ПСЖ. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо з головної сенсації цього вікенду. Легендарний український нападник Артем Бєсєдін забив перший гол за останній рік у футболі. У матчі другого дивізіону чемпіонату Чехії Бєсєдін вийшов на заміну за свій клуб «Артіс» та забив гол на 81-й хвилині. Для 29-річного українця це перший м'яч в офіційному матчі з 15 березня 2025 року. Нарешті легенда завелася. А тепер перейдемо до більш важливих новин. Каталонська Жирона має намір підписати контракт з українським футболістом. Іспанська Жирона планує продовжити контракт з українським вінгером Віктором Циганковим. Як повідомляє іспанське видання Mundo Deportivo, керівництво каталонського клубу активно веде переговори щодо нової угоди українця та планує до літа закрити це питання. Відзначимо, що чинний контракт Віктора з клубом діє до літа 27-го року. У цьому сезоні Циганков провів 20 матчів за Жирону, забив 5 голів і віддав 2 асисти. Нагадаємо, що футболісту вже 28 років, і враховуючи такий немалий вік, а також те, що Циганков є досить травматичним хрустальним футболістом, то немає нічого дивного, що Циганков, скоріш за все, залишиться в Іспанії та буде грати в Жироні до кінця кар'єри. Тим паче, футболіст купив нерухомість в цій країні. Його все влаштовує як з ігрової точки зору, так і з фінансовою. І якщо так посудити, то, можливо, краще бути першим хлопцем на селі в Жироні, ніж піти по стопам Артема Довбека, який переїхав в іншу країну та провалився там. Тим паче, хрустальність Віктора навряд чи дозволить йому грати в умовній англійській прем'єр-лізі або навіть італійській серії А. Друзі, а яку пораду ви б дали Циганкову? Залишитися в Жироні чи йти шукати кращу долю в Європі? Пишіть в коментарях нижче. Екс-тренер Карпат виїхав за кордон. Колишній тренер львівських Карпат Владислав Лупашко залишив територію України та відправився до Італії. Вільний час фахівець вирішив провести за улюбленою справою. Владислав відвідав матч чемпіонату Італії між клубом Сосуоло та Верона. За присутністю Лупашка Сосуоло знищило суперника на своєму полі з рахунком 3-0. При цьому, як саме Лупашко залишив територію України, не повідомляється, як і терміни його повернення на батьківщину. А тим часом збірна України отримала чергові негативні новини перед матчем проти збірної Швеції. Центральний півзахисник лісабонської Бенфіки Георгій Судаков опинився поза заявкою та не зіграв домашній матч 23-го туру чемпіонату Португалії проти клубу АВШ через проблеми з попереком, повідомляє видання Оджого. За інформацією джерела, під питанням знаходиться участь хавбека у матчі відповіді плей-офф Ліги Чемпіонів проти мадридського Реалу. Перед цьому треба відмітити, що останнім часом Судаков взагалі втратив місце в стартовому складі клубу. Схоже, ми не дорахуємося ще одного футболіста на матч проти Швеції у плей-офф до чемпіонату світу. Нагадаємо, збірній Україні у цьому поєдинку не допоможуть Довбик, Зінченко та Маліновський. І втрата ще й Судакова – це був би постріл у голову збірній Україні. Адже тоді в центрі поля взагалі не залишиться футболістів, лише один Ярмолюк. І поруч з ним треба буде ставити або Шапаренка, або Бондаренка. А це рівноцінно мінус один гравець на полі. Тому як би нам не подобався б Судаков, або в якій формі він би не був, без Георгія можна розпаковувати чемодани, і ніякий чемпіонат світу в такому випадку нам не світить. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо вам за перегляд. Футболіст, який став непотрібний Динамо, шукає можливість виїхати з України. З літа 30-річний Валерій Лучкевич перебуває без клубу. Після відходу з Києва його активно пов'язували з Луганською Зірею, але до конкретики справа не дійшла. За наявною інформацією джерела інсайди від УПЛ, агенти пропонували захиснику варіант із продовженням кар'єри в Австрії. Але нині футболіст перебуває в Ужгороді та намагається якимось чином виїхати за кордон. Водночас Лучкевич готовий розглянути пропозиції і від клубів української першої ліги. Нагадаємо, останнім клубом 30-річного Лучкевича було «Динамо Київ». Він приєднався до команди навесні 25-го року, проте залишив столичний клуб вже через 3 місяці. Допоміг «Динамо» виграти чемпіонство України. Захисник Шахтаря заявив, що готовий грати за збірну України з футболу. Лівий захисник донецького Шахтаря Педро Енріке розповів, чи погодився він виступати за збірну України.
Так, я бачив ці чутки в мережі, і вони були предметом обговорення в медіа. Я можу сказати тільки те, що я, як будь-який бразильський хлопчик, мрію грати за збірну своєї країни. Разом з тим, я не відкидаю можливості одягнути футболку збірної України. Це великий шанс для будь-якого футболіста, в тому числі й для мене. Якщо б мені вдалося стати професійним гравцем за збірну України, то це було б значним кроком у кар'єрі. Я мрію грати за Україну, заявив Педро Енріке. Друзі, а чи хотіли ви б, щоб збірна України натуралізувала бразильця Шахтаря? Напишіть в коментарях нижче. В українському футболі готують великі зміни у суддівському плані. Українські арбітри почнуть публічно пояснювати свої рішення після перегляду ВАР за прикладом провідних європейських чемпіонатів. За наявною інформацією видання «То таке», нововведення планують запровадити у тестовому режимі. Поки що йдеться лише про один матч у турі, адже для реалізації потрібні відповідні технічні можливості та підготовка персоналу. Першу спробу можуть провести вже в понеділок у поєдинку УПЛ між Олександрією та Болонью. Стадіон Ніка готується забезпечити виведення голосу арбітра з мікрофона безпосередньо на колонки арени. Лідер збірної України Ілля Забарний нарешті вийшов на поле у складі ПСЖ. Французький ПСЖ із Забарним у стартовому складі переконливо обіграв команду Мец 3-0 у матчі 23-го туру французької Ліги 1. Забарний вийшов на матч проти Меца у стартовому складі. Це була 16-та поява українського захисника в основі парижан у поточному сезоні французької Ліги 1. До цього футболіст пропустив декілька матчів, провівши їх на лаві запасних. Портал Софаскор оцінив дії Іллі у 7,4 бали. Найкращим гравцем матчу став Гонсало Рамош, який отримав оцінку 8,8 та відзначився голом і асистом. Головний тренер ПСЖ іспанець Луїс Енріке прокоментував гру українця у цьому матчі, а також можливість переведення Забарного в центр поля. Цитуємо Енріке. Забарний дуже талановитий гравець, але він центральний захисник. Півзахисник – це скоріше гравець з додатковими індивідуальними якостями. Півзахисник більше схожий на нападника, ніж на захисника. Тому тут на цій позиції він грати не буде. Я дуже задоволений рівнем гри Забарного. Це його перший сезон, і завжди важко набрати впевненість, коли ти тільки приходиш, але він дуже старається це зробити, сказав Енріке. І насправді Луїс Енріке правий, при всій повазі до Забарного, але не зрозуміло, що йому робити в центрі поля, адже в нього немає тих якостей, насамперед швидкості для гри з м'ячем. Лише можливо на позицію опорника Забарний міг би знадобитися, але й то в окремих поєдинках. А так, позиція Іллі – центральний захисник. І якщо в Парижі у нього нічого не вийде, то тоді йому краще шукати новий клуб, де він буде основним саме в центрі захисту. Друзі, а у нас на цьому все. Дякую вам за ефір, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!